Вітаю вас! Про неї кажуть, вона проста і справжня. Вона тонко відчуває і співпереживає. З нами Наталка Сумська. Наталія Сумська – народна артистка України, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка та премії «Київська пектораль», акторка театру і кіно. Багато років працює в Національному академічному театрі імені Франка і в театральній компанії «Бенюк і Хостікою». Знялась в кількох десятках фільмів та зіграла десятки великих ролей у театрі. Актриса є неперевершеною майстриною української сцени і продовжує нас дивувати все новими і новими ролями. Знаєте, от про вас відгукується як про дуже хорошу актрису і актрису першої зоряної величини, і як про добру, щиру людину. Але я хотів би з вами поговорити про справжність. От вам притаманна така якість, ви справжня. Передати справжність характеру – це мій обов'язок, моя робота. Над цим я працюю. Як я цього досягаю, то вже моя річ. Але якщо глядач вірить, ну то я не кажу, що я досягла. Це хай би він сказав. Ви в процесі. Але я говорю про справжність не тільки актриси, а в першу чергу справжність людини. Я не замислювалася, чи вдавалося мені у своїй справжності, як ви кажете, досягти різних іпостасей. Все-таки більше відповідаю за існування на сцені. Олександр Ігнатійович мені. Або ти обираєш шлях справжності і працюєш суто для людей, щоб вони тобі вірили. А саме в цьому і є професія артистки театру. От наживо працює артист, і тут сидить глядач, і він бачить. Не збрешеш. І який сенс говорити неправду і діяти неправдиво? Тобі не повірять і більше не прийдуть. Це по-перше. По-друге, там згодом тобі не віритимуть. І тоді немає сенсу роботи. Тут якась така проста формула. Якщо говорити про витоки, тато, мама, як це було в дитинстві? Дякую за запитання, бо так і було. Від батьків це. Коли я зростала в сім'ї драматичних, театральних акторів, це обговорювалося зранку до вечора, переживалося. І воно увійшло в підсвідомість автоматично. Що зараз в роботі вас захоплює, надихає і справді дає найбільшу насолоду? Я чисто, все ж таки, тяжію більше до комедії. Така гірка не знає, як тільки летіть! Через призму комедії можна розкрити і драму, і трагедію. Але якщо граєш суто трагедію в наш час, особливо в наш час, чомусь ми так стерзані душею, що якось не хочеться грати щось таке драматичне, трагедійне, не дуже хочеться. Наскільки сім'я вам допомагає у вашому житті? Зокрема, поговоримо в першу чергу про чоловіка, про Анатолія Хостікоєва. Як ви з ним живете взагалі? Ну, що найперше, це мій великий, надійний, постійний партнер в роботі. І вся гарна робота, яка зроблена за останні, там, скажімо, 20 років, то це разом з ним. А у вас буває таке, щоб погіркатися отак, як ото це в кожній сім'ї? Ой, це може бува, як Анатолій часом згадує, от тільки в побуті буває. Я хазяйка в домі, не ти! А я вам мама не наймичка! Коли пішло на холоднечу, то давайте робити діло по половині. Нас не слід пускати в одну межу. Хтось один має бути на кухні, а якщо двоє, то вже кожен по-своєму хазяйнує. Тому ми розділяємо. Якщо хтось варить, то другий не втручається, не дає своїх порад. Бо справді, отак і на сцені. Я вже тепер бачу, що кожен має творити і приносити сам. Не треба підштовхувати, підказувати, там, а ти зроби так. Це вже як дуже попросять. А яким чином ви виховуєте своїх дітей? У вас донька Дарина, у вас син В'ячеслав. Вячеслав, коротко про них розкажіть, бо нічого не знаю. Не хвалю своїх синів, але коли на всіх саме горе немає кращих синів, як мої. Щоб ви розумні, покірливі, роботячі, то дай Боже всякому таким хлопцям, як мої. Нова людина, просто ти з нею живеш дуже близько. І рідна з одного боку, і хочеш їй допомогти, і всіляко розкритися, до неї підставити, може, і руки, але цього не можна. І треба прибирати їх назад і випускати самих, щоб набивали свої гулі, щоб соломку не стелити, щоб все самі. Ну, не даремно ж є досвід і інших батьків, які випускають і відмовляють в повному опікуванні. А діти абсолютно з нуля починають. Це найкраще, як кажуть. А ви так робите? Я так жила. Я в 17 виїхала, мене провели
потягом батьки, є навіть прекрасна фотографія, де тато, мама і менша сестра проводжають мене до Києва. А де там вона опиниться, та Наталка, де вона житиме, як то вона? І це було, і це навпаки вселило в мене більше сили і впевненості в собі, це додало мені. Але ви завжди, я дивлюся, в процесі, ви така активна жінка, зранку встаєте і відразу в діло, так? Ранок я люблю. Ну це не я одна така. Ранок дає силу, дає надію. Він свіжий, він якийсь такий несподіваний, непередбачуваний. А ввечері вже все зрозуміло, вже прожили. Наше інтерв'ю підходить до завершення, і хоча вітер нам дуже сильно перешкоджає і задуває наші мікрофони, і все ж, що треба робити, щоб бути якомога справжнішим, кращим, добрішим? Якщо вітер, то дміть вітри, нехай полопаються щоки. Якщо спека, то сприймати і не боятися засмагнути аж до темноти. Якщо дощ, то любити і цю погоду, нехай дощить. Любити все, що оточує, не цуратися. Все це в тих межах, де ти живеш. І воно проситься тільки до одного висновку – любити тих людей і ту державу, де ти живеш. Бо іншої не дано. У нас не так багато часу. Ну, якихось 20, 30, 40 до 50 активних років, під час яких можна заявити себе. Але де? Там, де ти живеш. І тому висновок один – любити свою державу і творити для неї.